бентежить гайморит? Цинапсин. Дихай носом вільно. Канцлер Німеччини Олаф Шольц, як і раніше, виступає проти постачання далекобійних ракет «Таурус» Києву. Про це повідомив офіційний представник уряду Німеччини Штефен Хебешрайт, повідомляє Deutsche Welle. І він говорить, що поки Шольц не згадує ракети «Таурус» прямо, але його твердження прозвучало на тлі нових вимог до уряду Шольца схвалити постачання цієї зброї Україні. Днем раніше опозиція заявила, що винесе до Бундестагу власну пропозицію щодо розширення військової допомоги Києву, до якої мають увійти ці ракети. Додам, що нещодавно видання DPA писало про те, що Німеччина, напевно, має намір передати Україні «Таурус». І, за даними агентства, правляча коаліція підготувала секретну пропозицію щодо постачання Україні боєприпасів, транспортних засобів та систем озброєння. Про «Таурус» не йдеться, але написано про постачання додаткових систем зброї дальньої дії та боєприпасів, необхідних для того, аби Україна могла здійснювати цільові атаки на стратегічно важливі цілі далеко в тилу агресора. Канада може виділити близько 30 мільйонів доларів на доставку снарядів, які знайшла для України Чехія. Нагадаю, на Мюнхенській безпековій конференції президент Чехії Петр Павел заявив, що його країна знайшла 800 тисяч артилерійських снарядів, але потребує фінансової допомоги, щоб транспортувати їх в Україну. Нова Зеландія оголосила про новий пакет допомоги для України вартістю майже у 26 мільйонів доларів. В МЗС повідомили, що кошти підуть на навчання українських військових, відновлення та гуманітарну допомогу. До 97 військовослужбовців Нової Зеландії забезпечуватимуть розвідувальну, зв'язкову і логістичну підтримку бійцям ЗСУ. Зазначається, що 4 мільйони доларів підуть Міжнародному фонду України, що перебуває під управлінням Великої Британії, для закупівлі зброї та боєприпасів. Також у повідомленні уряду Нової Зеландії вказано, що країна розробляє нові санкції проти Росії. Додам, загальна сума допомоги для України від Нової Зеландії вже перевищила 100 мільйонів доларів. Незабаром Україна може отримати наступний транш від Міжнародного валютного фонду. Йдеться про 900 мільйонів доларів. Угода попередньо має бути схвалена до 24 лютого, пише Bloomberg. Сьогодні співробітники МВФ, які оцінюють, чи виконала Україна умови отримання грошей, мають завершити свою роботу. Ця виплата від МВФ стане першою з 4, які Україна очікує цього року на загальну суму у 5,5 мільярдів доларів, що є частиною повномасштабної програми для України, схваленої у 2023 році. А загальна сума кредиту становить 15,5 мільярдів доларів. Президент України Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю американському каналу Fox News прямо на лінії фронту за 2,5 кілометри від російських позицій на Куп'янському напрямку. Президент відповів на питання журналіста Брета Байера. Його аудиторією є прихильники республіканської партії. Основними темами розмови стали річниця війни, дебати Конгресу щодо допомоги Україні та останні події на фронті. Спеціальний репортаж за участі Зеленського американцям покажуть в ніч проти п'ятниці за Києвом. Президент Польщі Анджей Дуда підтримує ідею зустрічі з українською та польським урядом з представниками Єврокомісії для розв'язання кризи на кордоні. Про це повідомив держсекретар канцелярії польського президента Анджей Дера. Щоправда, він пропонує інші місця для зустрічі – Варшаву, Жешув чи Люблін, оскільки це безпечніше. За словами держсекретаря, Дуда виступає за те, щоб цей діалог відбувся, і назвав ситуацію на кордоні фатальною з обох сторін. Нагадаю, протести на деяких пунктах пропуску на українсько-польському кордоні тривають вже 4 місяці. Мітинги польських фермерів продовжують набирати обертів і дедалі більше набувають антиукраїнського характеру. Як виявилося, серед учасників протестів є фейкові фермери із партії «Конфедерація» та агент ФСБ. Ну а зараз, друзі, я готова долучити до нашого ефіру гостя. Михайло Шейтельман, політтехнолог, з нами на зв'язку. Пане Михайле, рада вітати. Слава Україні! Героям слава! Здравствуйте! Цікаву тему обрала для нашої з вами розмови, тому що з'явилася інформація, що так званий парламент невизнаного Придністров'я призначив на 28 лютого з'їзд депутатів усіх рівнів. Хочуть вони звернутися до Москви. Про що саме не уточнюють, але придністровський опозиціонер Геннадій Чорба написав, що, ймовірно, буде прийнято звернення до Москви щодо приєднання сепаратистського регіону до РФ.
От як ви гадаєте, чи дійсно це може статися? Ну і, по-перше, він також акцентує увагу, що цей з'їзд має відбутися напередодні ось того послання Путіна. І, можливо, саме на цьому посланні Путін і скаже про ухвалене рішення. Обратиться они, безусловно, могут. Для чего бы они еще собирались. Мало того, они уже обращались. По-моему, у них было то ли референдум, то ли что-то такое по присоединению к России, то ли решение вот этого самого парламента, я сейчас точно не вспомню. То есть, да, это вполне реалистично. Но вот дальше нужна часть вторая под названием «Нужно, чтобы Российская Федерация, значит, согласилась на все это». Вот в это я практически не верю пока. Потому что это для России, если они это сделают, это будет выгодно только нам, больше никому. Если россияне присоединят официально, объявят, что теперь Приднестровье их часть. Потому что это только усилит санкционное давление против России. У них нет реального шанса туда даже войска перебросить. Ведь в конце концов они полностью отрезаны. Они это понимают тоже в России. В этом смысле они, конечно, но не настолько. Они понимают, что они же не могут туда ничего. Просто сделать там ничего. Вот на наших оккупированных территориях они проводят выборы, там еще что-то, не знаю, как-то укрепляют административно сами, себя, Россию, присылают туда каких-то гражданских оккупантов, там учителей каких-то и так далее, строителей каких-то оккупирующих тоже они присылают. А в Приднестровье они все это делать не смогут, потому что у них нет границы общей. Молдова просто закроет там границу и все. Мы со своей стороны закроем границу. Поэтому это политически очень был бы глупый и бессмысленный шаг для России.